За добу у ДТП загинуло троє буковинців. У Глибоці невідомий водій наїхав на пішохода та втік з місця пригоди. 51-річний місцевий житель отримав травми, несумісні з життям. Правоохоронці розшукали винуватця ДТП. Ним виявився 62-річний житель Глибоки, який на момент аварії керував автівкою «Опель». Ще одна аварія сталась в селі Вашківці. 28-річна водійка автомобіля ВАЗ-2106 збила 71-річного місцевого жителя. Травмованого пішохода госпіталізували до лікарні, проте під час надання йому медичної допомоги він помер. А в селі Кам'янка 27-річний житель села Петричанка, керуючи автомобілем «Део Ланос», не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав у кювет і перекинувся. Буковинець отримав численні травми. Медики госпіталізували його до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у селі Кубка. 18-річний водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням та зіткнувся з перешкодою. Наслідок отриманих в ДТП травм кермувальник загинув, а його 17-річного пасажира з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Наразі тривають досудові розслідування.